Шановний Романе, ваш день народження, всі колеги, дипломати посольства України Сполучених Штатів, я особисто хотів би привітати і сказати, що ми продовжуємо консолідувати міжнародну підтримку. Єльцинська комісія США включила вас в список політв'язнів. Є увага Державного департаменту. Ми будемо боротися за кожного нашого, який зараз знаходиться в Росії, незаконно полонені, затримані. І це не тільки наш принцип. Це той підхід, який дала нам Революція Гідності, який зараз відстоюють наші воїни чи на лінії зіткнення з Росією, чи в інших місцях, і ми цінуємо цей внесок. Будемо боротися разом. Я сподіваюся, що наше таке звернення додасть сил триматися, перемагати і досягати результату. Ми разом. Слава Україні!